За майже рік пандемії кількість реальних шахових турнірів значно зменшилась, натомість побільшало шахових змагань онлайн. У цій царині є читери – гравці, які використовують заборонені технології. Дворазовий олімпійський чемпіон Павло Ільянов каже, підказок найпростішого мобільного телефону досить для перемоги над чемпіоном світу, а тепер ще й для підвищення реального рейтингу. По поводу гібридних шахмат мені прийшла в голову шутка, що я сравнив тхеквондо і Mortal Kombat. Видвинув ідею таку, що можна створити єдиний рейтинг цих видів спорту і кіберспорту. Можна ще фаталіті адаптувати к правилам тхеквондо, як уже наступний шаг по увеличенню зрелищності. Під час карантину топ-шахісти займаються тренерською діяльністю або грають неофіційні онлайн-турніри. А найбільш незадоволені вимушеним локдауном гравці з середнім рейтингом вважає чемпіонка України Євгенія Долуханова. Вони не можуть ані заробити, ані набрати залікові очки. Тож для них гібридні шахи – це вихід з глухого кута. Мати гібридні шахи чи не мати нічого, в мене немає вибору. Я маю обирати гібридні шахи, бо я маю грати, я маю заробляти. Я знаю дівчат-шахісток, які заради того, щоб перетнути кордон та взяти участь у змаганнях, просто незаконно стежками проходили. Ідея міжнародної федерації така. Шахісти збираються у сертифікованих центрах і грають онлайн під наглядом суддів. Головний тренер жіночої збірної України Михайло Бродський впевнений, що проблема чітерства це не вирішує і порівнювати отриманий у такий спосіб рейтинг із звичайним не можна. Вважає, якщо в інших видах змагання проводяться, теж потрібно робити і в шахах. Звичайно, є зараз певні труднощі з проведенням звичайних шахових турнірів, але практика показує, що це можливо. Зрозуміло, що інтенсивність не така, як була до пандемії, і невідомо, як швидко все повернеться. Але все ж таки, я вважаю, цей важкий шлях – це оптимально. Головною небезпекою запропонованого ФІДЕ-варіанту розвитку карантинних шахів спільнота вважає те, що карантин закінчиться, а правила залишаться. Це не мов би узаконити допінг, порівнює Павло Ільянов. Читерство комп'ютерне – це той же самий допінг, тому що немає реальних розлічей. Єдине, що допінг шахматний дає 100% гарантію перемоги, тільки в цьому різниця. Тобто це усилений навіть допінг, якщо порівнювати з іншими видами спорту. Олександр Григоров і Микола Кузін для медіагрупи «Об'єктив».